Юля. Вітаю. Вітаю, я вас також, Оксана. Ну, я цікавлюсь гендером, як я вже тут зауважила. Так, я от хочу вас розпитати, так. У різних сферах. І одна з таких з програм, яку зараз ми робимо, це намагаємось проводити навчання і взагалі підтримувати, консультувати жінок, які опинились в крутих обставинах, в такій фінансовій сфері. Ну, тобто давати поради, навчати фінансової грамотності. Ну, є така розроблена програма ціла, з кількох модулів вона складається. Дуже багато організацій насправді задіяні. Я лише там в області нашій, та, є таким партнером-координатором, а насправді це величезна маса людей над цим працювала. Ось, і тут ще пані Людмила Костенко, в мене є знайома, разом з нею намагаємося рухати. Ось, і ну, дуже насправді важливі речі, тому що фінансова криза, як зараз всі говорять, така нестабільна, і як поводитися, як бути з банками ж тими самими, як захистити себе. Ось, і ми навчаємо жінок, я більше так як організатор. Ось, і це таке, що намагаємося зараз втілити таку програму. Перші кроки там зовсім прості, фінансова грамотність, а потім там вже доведення власного бізнесу, якщо будуть такі бажаючі. Такі речі робимо. А співпраця з засобами масової інформації, от саме у гендерних питаннях, як у вас проходить? Ну, взагалі, це медіа і гендер – це в мене особлива тема. Навіть група в Фейсбуці, можливо, ви бачили гендер-медіа. Я вас обов'язково запрошу після цього ефіру. Так, ми створили її так, теж, до речі, разом з Ukraine Social Community, створили вже її, мабуть, років 4-3 тому. От, і там обговорюємо, піднімаємо взагалі ось це питання гендер-медіа. Бо дехто взагалі вважає, що ну, не потрібно, якби це для України не актуально. Я навпаки вважаю, що це дуже актуально для будь-якої країни. Намагаємося шукати якісь кейси, показувати, як це робити, як ну, зробити так, щоб медіа були більш збалансованими. Ну, тому мені ще раз приємно, що наша команда поповнюється жінками. Бо навіть такий цифровий показник, звичайно, що це не основний показник. Ну, а розкажіть, тому що я насправді ніколи в це питання не вникала, Юлічка, перепрошую, а от що говорять цифри, статистика? Мені страшенно цікаво, я ніколи не вникала в це питання. Ну, тут кілька питань ключових також, якщо про це все заглиблюватися, в це питання, так, якщо гендер-медіа, кілька питань. Перше, це дисбаланс, жінки і чоловіки на керівних посадах, ну і взагалі журналістський штат. Так? Тому що той, хто робить новини, то, звичайно, їх там відображається у самому контенті його бачення. Так? Друге питання – це присутність жінок і чоловіків безпосередньо ну, на сторінках газет, там, на сторінках сайта, на відео. Так? І тут є теж величезний дисбаланс. Ну, я б сказала, по тим медіа, які я аналізувала, то іноді до 90% – це чоловіки. От. Буває так, що там… Цікаво. Жодної жінки на першій сторінці, допустим, так? Ну, якщо брати європейські рекомендації, то має бути баланс хоча б там 2:1, наприклад, 2 чоловіки, 1 жінка на першій сторінці. Так, тобто такі речі, якби на перший погляд, здається, вони неважливі, але якщо жінки не бачать себе в медіа, то вони потім не хочуть давати ті коментарі, тобто таке замкнуте коло, так? Журналісти жаліються, що жінки не хочуть давати коментарі, а жінки не хочуть давати коментарі, бо не бачать для себе якихось там рольових позитивних зразків в медіа. І от так, тому важко. І тому, власне, ну, там кожна жінка в медіа, кожна успішна жінка в медіа, кожна жінка-редакторка медіа, ну це просто великий плюс. Я не знаю, треба зайнятися цим, позбирати цих жінок, повибирати їхній досвід взагалі, як їм було робити кар'єру. До речі, маю до вас запитання, не всі жінки з цим стикаються, але не було такого кар'єрі, от, щоб почувалася десь якась дискримінація. Ну хай не дискримінація, десь можливо дискомфорт саме через те, що жінка. Можливо, менша оплата, можливо, якась там не зовсім справедливість при розподілі цих відряджень, якісь такі нюанси. Особисто я ні, а колега моя, так, я особисто ніколи з цим не стикалася. Вона взагалі дуже жіночий колектив такий ага. був на 5-му каналі. Настільки головний редактор був чоловік, і 2 операторів були чоловіки, ну вже водій чоловік, і 4 журналістів. Повний баланс, все чудово. Але моя колега, вона проходила стажування на один із центральних, дуже відомих, дуже потужних телеканалів.
Вона одразу була повідомлена про те, що вона не одна проходить це стажування, тобто паралельно є ще один журналіст із Чернівців, хлопець, яким цим займається. І його взяли як власкора Чернівецької області, а їй відмовили. І коли вона попросила пояснити, чому, так, тобто, чи щось було не в порядку з матеріалами, чи вона не справлялася з завданнями, які їй давали, їй пояснили дуже просто: ні, ну просто він чоловік, а нам бракує чоловіків. Там, от, тобто уявіть, так? Насправді, і вона ну, просто в шоці, тобто людина, яка там 15 років займається журналістикою, нехай навіть і в регіональному ЗМІ, але так їй сказали. Так, і, до речі, вона могла судитися, законом це заборонено, ну, але практика дуже часто така. І проблема ще й в тому, що ці упередження щодо жінок, вони несправедливі. В більшості випадків вони не здійснюються. Так? Там застереження, що жінка буде гірше працювати, чи там їй будуть залежати діти, чи родина. Насправді, коли аналізується вже робота в колективі, то ці застереження не справжуються. Такі стереотипи просто. І є такі європейські країни, де заборонено дізнаватися про стать того, хто хоче влаштуватися. Тобто мають бути абсолютно анонімні такі резюме, і все має бути анонімно, щоб не було відомо, яка стать. І робиться вибір незалежно від статі. Тоді, ну, тоді дійсно вибір. Можна 100% казати, що від статі не залежить. Ну, оцінюються професійні якості. Так. І заборонено просто. Так сформовано, що заборонено, і ніяким чином не можна дізнатися про стать того, хто хоче подаватися на цьому етапі. Не знаю, як це вони це роблять, але я недавно чула. Приїздила до нас датська експертка Сюзан Молит, вона розповідала, що, я боюсь помилитися, в якій країні, що Швеція, ну, десь от в скандинавських країнах, де ось ця практика діє. Да, тобто, вони визнали офіційно, що є ця проблема. Угу. Цікаво. Дуже цікаві такі речі, так. Да. Потім, як жінки у нас, оці, ну, оголені жінки, там, оця остання сторінка часто видань, да, тут теж дуже багато маніпуляцій з приводу цього. Окрема тема для розмови. Можна, не можна, як можна. Чому голених чоловіків немає? Да? Тобто кажуть, а жінки, то понормально. Ну, багато таких речей. Медіа, навіть фільми теж, ну, тема дуже цікава. От як у фільмах ці ролі конструюються. Є такий рух зараз в Америці, що у фільмі повинно бути не менше 3 жінок, і вони повинні розмовляти між собою, і при тому говорити не про чоловіків. Тоді вважається, що фільм пройшов тим. Часто буває таке, що жінок не підписують, або там не титрують, або, ну, як підписують мати такого, то дружина такого, то, да, не дають їхнього власного імені. Ну, різні випадки. Ну, якщо ви кажете, що ваша колежанка зіткнулася з цим на практиці, то такого дуже багато. Кожна, мабуть, може сказати або про себе, або про когось з близького оточення, що стикалася з цим. Таке змогу спілкування з жінками. Рідко буває одна з 10, яка каже, ні, це не про мене, мене все там влаштовує. Ну, от я зараз так згадую, це дійсно такий цікавий розріз, я свій медійний досвід в Чернівцях згадую, навіть прес-конференції такі великі, так, там за участю губернатора, наприклад, підсумкові, то у нас все ж таки більше жінок в Чернівецькій області, журналістів і журналістів-редакторів. В Україні взагалі журналістка. Жіноча журналістика більше. В Європі це проблема, що в них чоловіча журналістика, а в нас жіноча. А в чому проблема? Що чим в низькій оплачуваності. Тобто, чим вища оплата, якщо йдеться вже про рівень такої високооплачуваної журналістики, про якісь такі вже посади топові, то там вже менше жінок, така як пірамідка. От, а якби дуже виріс рівень оплати, якби це стало високооплачувана і дуже престижна така професія, то я впевнена, там би зразу стало дуже багато чоловіків. Ну, це правда, так. Тобто, чим вищий рівень, ну це не тільки журналістиці, взагалі по всім структурам, чим вищий рівень, тим менше там жінок. А там, де треба пахати, будь ласка, то є така річ. Я зараз теж згадала, дійсно такий момент у нас на радіостанції, що періодично там хтось або звільнявся, або хтось кудись їхав, а ведучих на новин повинно бути 2. Ну, і в ідеалі, звичайно, це хлопчик і дівчинка, для того, щоб, ну, їх різнилися, відчували так, що там різні... Ведучі. Завжди для нас була, ну, такою неймовірною проблемою знайти хлопчика ведучого на радіо, тому що зарплата, отак от як ви і говорите, дійсно невелика, тобто якщо це людина, наприклад, вже там одружена, так, має там дружину, дитину або навіть двійко дітей, то, ну, це ж просто катастрофа, як його зацікавити піти на роботу. І ніби ж графік хороший, там півдня працюєш, півдня відпочиваєш, ніби ж зарплата маленька. Тому там пам'ятаю, коли приходив там наш чоловік на кастинг, хлопчик якийсь, тому там намагалися всіляк все зробити для того, щоб він залишився. Ось, але різниці в зарплатні ні, ніколи у нас такого не було.
Ну, це теж дуже складне питання, ця різниця зарплатні. Ми колись говорили з держслужбовцями про це. І вони кажуть, ні, у нас все однаково, у нас там ранг, у нас там, ну, я б держслужбі не працювала, вам мабуть, видніше, там, типу, у нас все чітко. Ми кажемо, а премії? А, ну так, да, премії в чоловіків у нас більше, але ж ми квіти на 8 березня даруємо. Чоловіки більше прав, цікаво. Так, от, ну, я насправді от фінансовим цим питанням сама не займалася, там, щоб от вивчити детально, як в Україні платять. Ну, але нещодавно навіть бачила така картинка, де хлопець просить у дівчини долар, вона йому позичає, називає там дрібні монети, він каже, ну тут 75 центів, вона каже, це жіночий долар. Тобто світові фінансисти, вони порахували, що от, якщо порахувати, то жінкам 75% платять від чоловічого заробітку. Ну я сама безпосередньо не вивчала, як тут у нас. Думаю, що якщо такі дані є, то десь воно, напевно, і в Україні так. Не могло ж воно та з'явитися. Премії, можливо, навантаження, можливо, відрядження, більш якісь такі, ну різні можуть бути. Речі, да. Ось. Ну, на радіо, бачите, тут немає картинки як такої, да? Найбільше в газетах, мені здається, ця картинка там, така статична, де дуже багато чоловіки, експерти, чоловіки. На радіо свої нюанси, там, експертам когось запрошують і так далі. У Данії такий класний досвід був, вони зняли фільм про жінку-прем'єрку. Цей фільм став такий популярний, його потім зняли 4 сезони, дивилися країна, і на наступних виборах у них якось там, не знаю, ця система їхня побудована, а вони вибрали жінку-прем'єрку, і зараз у них теж прем'єрка. Тобто, наскільки медіа може йти попереду, да? От кажуть, а яка роль медіа? Там, ми відображаємо те, що є. Та ні, насправді ось вони сформували цей образ, якби заразили нам масу, да? І зараз жінка-прем'єрка, і вони задоволені, вони спровокували, побачили, не знаю, підказали. Так. Бо цих моделей, якщо не бачити їх, то жінки не знають, чому може цим займатися. Ну так само і чоловіки, якщо там чоловіки не бачать татусів, образів, то вони не хочуть бути такими гарними татусями. Там, якщо чоловіки не бачать гарних кулінарів вдома, там, чи помічників, не знаю, партнерів, там, ну, то вони теж не багато з них буде цим займатися. Так, для чоловіків треба щось таке показувати. Буде в навалі. Ну, ці всі речі, це ж стереотипні насправді такі, правда? Ну так, багато є стереотипів і дуже часто йдуть якби, ну, на поводу цих стереотипів. Ну, так, треба десь критично подумати, пошукати. Ми нещодавно були там редакція «Рівне вечірнє» і аналізували з ними. Почали від того, що ну нема жінок експерту, проаналізували матеріали, ну нема, ніде їх нема взяти. А потім сіли і просто годину таку таблицю забивали. Ось така сфера, є жінки експертки? А, ну так, точно є, там, і така є, і така. І ми забили 8 сторінок таблицю жінок експерток. Тобто, але це ж треба подумати, бо простіше піти за стереотипом, так? Питання стереотипів. Чудово, дякую дуже за розмову. Так, дуже дякую теж, дуже приємно наступним мовцям, продовження гарного ефіру. Дуже приємно, взаємно. Сподіваюсь, познайомимося незабаром особисто.